складності, особливо до класики. І одним із таких зразків є мозаїка музичних фрагментів композиторів класиків. Для вас Іван Лендовський «Від Баха до Чайковського». Thank you.
перспективних виконавців на духових інструментах. Наступний учасник оркестру грає в колективі лише 3 роки, але йому зараз всього 13. Перший, і треба сказати, не останній раз, на гастролі з колективом він поїхав, коли йому було лише 9. І зараз він буде виступати тут перед вами, дарувати свій талант та уміння. Лосе Тамбурин, соло на флейті, лауреат гран-прі обласного конкурсу музичних шкіл виконавців на духових та ударних інструментах Павло Доронін. Thank you.
Джордж Ширінг «Колискова».
Де гуляє вільний вітер, знов збирає.
Thank you.
але на сцені Народного дому «Просвіта» у виконанні Народного духового оркестра він ніколи не звучав. Сьогодні для вас, дорогі друзі, своєрідна прем'єра нашого вечора – полонез Михайла Огінського. Для вас звучить Бесама Буча.
Івановичі, парафраз на тему вальсу «Дунайські хвилі». Thank you.
Джабара. Людина дощу. Thank you.
від спілкування з прекрасним мистецтвом. Подивіться в ці обличчя, запам'ятайте їх, адже перед вами учасники Народного аматорського духового оркестру Луцького народного дому «Просвіта» та їх керівник Анатолій Вихованець. Привітайте! Ми щиро дякуємо вам за увагу, за те, що були сьогодні з нами. Але ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо до наступних зустрічей на наших концертах. І ласкаво просимо!